Бывает так вот, спится ночью плохо, и получается, что иногда ты ходишь по своей квартире и вспоминаешь, где что было. Кружечка какая-то осталась. Ну, я стараюсь уже поменьше думать об этом. Мне это очень больно. Галина Гаврилівна прожила в Кам'янському на вулиці Дубініна 5 майже 7 десятиліть. Однак 14 червня вогонь вмить знищив її оселю дотла. З палаючого будинку встигла врятувати трохи речей, які вмістилися у невеличкий клунок. Разом з іншими погорільцями жінку поселили до місцевого гуртожитку. Хоч який-не-який, а дах над головою. Ось це моє особисте пространство, це моя кровать. Розумієте? Тут вже спить моя сусідка. Тут ми їдемо, там кухня. Я вам показувала. Туалет в одній стороні, кухня в другій, душ в підвалі. В таких умовах Галина Гаврилівна мешкає вже понад місяць. Хоча думки про згорілу домівку не полишають її, нову квартиру підшукує. Планує її купити за кошти, які виділяють погорільцям з місцевого бюджету. Ми дивилися, ну, виходить, або це дорого, або це, виходить, великий ремонт треба робити. Заезжаешь в квартиру, там была, жила бабушка, допустим, которая умерла. Ну, таких много квартир сейчас, или дедушка. И туда, там все советское, ни окон нету нормальных, ни батареи, ни сантехники. Это все, получается, что нужно все менять. Потому что не хочется же в сарае жить. Я жила в нормальной квартире. Під час пожежі на Дубініна 5 згорів двоповерховий будинок, а з ним і 24 квартири. На сесії Кам'янської міськради депутати внесли зміни до програми соціального захисту населення і передбачили 5,5 мільйонів гривень на матеріальну допомогу погорільцям. Гроші на придбання квартир і проведення ремонту в житлі з комунальної власності. Сьогодні потерпілі заповнюють анкети, готують документи для зарахування коштів на банківські картки. Сьогодні вони отримали документи, які їм не потрібно здати, для того, щоб отримати гроші. Шову допомогу на затрачене житлове приміщення. Наразі підписано вже підписується рішення виконкому про затвердження порядку виплати грошової допомоги громадянам. Наступного тижня вони отримають витяги з рішення виконкому і будуть отримувати кошти. У міськраді Кам'янського обіцяють виплатити компенсацію жителям до кінця липня. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».